ідея годувати людей не прийшла. Прийшла професія. Була професія, я займався в своєму житті всім. Я був і начальником склада, я був перекладачем з англійської мови. І врешті-решт почав працювати кухарем. І це дуже просто для мене. Я розумію це. Я розумію, як зробити рецепт, я розумію, скільки треба солі без того, щоб зважувати, і я просто розумію їжу. Мені подобається процес. Коли приходить багато людей, ти забуваєш про все. Це свого роду медитація. Ти входиш в транс, тобі треба зробити певну кількість замовлень у певному порядку. Цей порядок завжди змінюється, кількість людей завжди змінюється. Те, що вони замовляють, змінюється, і це тебе постійно заводить, збуджує. Є люди, які щось роблять, є люди, які нічого не роблять. В даній ситуації для того, щоб забезпечувати економіку і армію, і все, треба вкладати гроші в розвиток країни. Економіка будується саме так. Люди, які знають, що вони роблять, роблять те, про що вони знають. Мене звати Женя Махеренко. Я вмію готувати, і я це роблю.